Новини з неперевірених джерел. Українці дедалі частіше звертаються до інтернету для отримання інформації про актуальні події. Згідно з даними опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціальних досліджень, 44% з понад 2000 опитаних віддає перевагу телеграм-каналам. Водночас саме телеграм лишається зручним способом поширення наративів російської пропаганди, дезінформації, фейків, в тому числі під виглядом українських каналів. Це відзначають у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Як запобігти поширенню фейків та маніпуляцій в соціальних медіа? Чи мають нести автори такого контенту відповідальність? Про це розпитаю Валентина Коваля, заступника голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Пане Валентине, я вас вітаю. Слава Україні! Пане Валентине, ви нас чуєте? Ми вас не чуємо. Так, я вас чую. Так, вітаю вас, слава Україні. Отже, героям слава, вітаю. Телеграм – це тисячі телеграм-каналів, значну частину яких неможливо ідентифікувати, тобто вони анонімні. А наскільки можна проконтролювати правдивість інформації, яку там подають? Ну, насправді, контролювати анонімні телеграм-канали, взагалі контролювати анонімну мережу, якою є телеграм, досить важко. І це є проблемою, яку ми озвучуємо вже певний час. Проблема, яка, напевно, буде існувати на рівні всієї Європи, коли Європа порахує кількість своїх користувачів, які перебувають в Телеграм, і тоді це буде проблема, яку будемо вирішувати разом з Європою. Бо один на один подібні питання, як на мене, вирішувати можна, але це досить довгий і, я не певний, що успішний шлях. Я розумію, чому, наприклад, трохи менше половини українців користуються телеграм-каналами, тому що це швидко, тому що це така стисла інформація. Але давайте спробуємо пояснити, які ризики це може нести інформаційній безпеці країни, зважаючи на воєнні реалії. І от чи можливо взагалі ставити авторів такого контенту, які не несуть відповідальності ні за що, в один ряд з професійними журналістами? Ну, я почну з кінця. Напевно, професійний журналіст саме тим і відрізняється від решти тих, хто повідомляє якісь факти або якусь інформацію. Він відрізняється саме відповідальністю і декількома іншими професійними рисами, серед яких перевірка інформації, серед яких неможливість обдурювання своєї аудиторії, неможливість працювати виключно на те, щоб влучити якомога більшу кількість глядачів, читачів, слухачів до свого медіа. Тому, напевно, що не можна тих, хто безвідповідально ставиться до інформації, яку він повідомляє, взагалі навіть ставити поруч для порівняння з професійними журналістами. Я можу сказати, що, на жаль, дійсно Телеграм певний час був найбільш зручною платформою для швидкого обміну інформацією, але сьогодні це не єдина, і взагалі це загалом не єдина платформа, де можна обмінюватися інформацією, не єдиний месенджер, де можна обмінюватися інформацією, не єдиний месенджер, де можна створювати власні інформаційні канали. І єдине, чим відрізняється в даному випадку Телеграм від того ж там Вайберу або Ватсапу, в яких вже існує можливість створювати інформаційні канали, він відрізняється тим, що в нього неможливо знайти відповідальну особу цієї, так би мовити, соціальної мережі. Це абсолютно заанонімізована організація, діяльність якої залишається загадкою майже для всіх, хто цим займається. Скажу, що ми, коли отримали за законом про медіа право встановлювати стосунки з великими соціальними мережами, один із наших перших листів був написаний ще у серпні місяці на єдину відому адресу Телеграму. І відповіді ми не отримали. Ми направили повторний запит про контакт, про встановлення певних відносин з Телеграмом. І також попросили наше Міністерство закордонних справ допомогти нам з отриманням відповіді від цієї мережі, яка з
схоже, сьогодні офіційно, начебто, працює з території Об'єднаних Арабських Еміратів, з Дубаю. Хоча багато років до того вона начебто існувала з реєстрацією в Лондоні, там в двоєповерховій будівлі, де разом з нею були зареєстровані понад 2000 інших невідомих і маловідомих компаній. А до того десять років вона працювала в Росії, з Росії, і на моє глибоке переконання, все ще продовжує бути пов'язаною з російськими бізнесменами і, напевно, з російськими спецслужбами. От питання регуляції загалом, воно дуже чуттєве, і власники телеграм-каналів і інших онлайн-медіа впевнені, що це спроба взяти під контроль їхні ресурси. Чи має бути все ж таки регулювання, що про це каже європейська практика? Я відповім так, що ті, хто кажуть, що це спроба взяти під контроль їх ресурси, напевно, вони думають, що по цю сторону Телеграму сидить та ж сама кількість авторів і власників телеграм-каналів, як і в самому Телеграмі, тобто або в соцмережах. Але ж насправді в Національній Раді працює там трохи більше 200 людей, які, серед яких саме соцмережами займаються насправді одиниці. Тому спроба отримати контроль за цим – це така полемічна позиція, яка дозволяє їм відстоювати, можливо, своє право на заробляння грошей. Ви ж знаєте, що найбільш популярні рекламні телеграм-канали, вони за новини беруть колосальні гроші. Тобто одна новина, ви можете просто відкрити в опис будь-якого популярного телеграм-каналу, побачити, вони там пишуть ціну реклами, там 5 тисяч доларів, 6 тисяч доларів, 8 тисяч доларів. Саме втратити ці доходи вони бояться, коли вони кажуть, що їм, типу, там намагаються зменшити право на свободу там слова або свободу повідомлень. Насправді мене хвилює більше те, що неможливо від Телеграму отримати право на відповідь. Будь-яка інша соціальна мережа має відомих нам представників, має відомі нам офіси, і до них ми завжди можемо звернутися або з вимогою видалити якийсь шкідливий контент, а нас хвилює в першу чергу той контент, який є шкідливий для дітей і шкідливий для держави. І вже потім на другому місці це право на відповідь. Те, що є базовим для будь-якого демократичного медіа. В Телеграмі право на відповідь не існує. Коментар – це не право на відповідь, бо право на відповідь має відображати можливість відповісти на тому ж самому рівні і з тим самим, умовно кажучи, з тим самим доступом до аудиторії, що і та інформація, яка була неправдивою. На жаль, ми цього не маємо у відношенні до Телеграму. Ми сподіваємося, що ми зробимо все можливе, щоб більшість державних інституцій пішло з Телеграму і відкрили свої канали в Вайбері, в Ватсапі, в інших більш зрозумілих для всього світу соціальних мереж. А поки будемо пильнувати, моя порада як журналіста – хоча б 3 джерела візьміть і перевірте ту інформацію. Я вам дякую за те, що доєдналися в такий час до нашого ефіру і за ваші відповіді. Про майбутнє онлайн… Дякую, що піднімаєте цю тему. Угу. Так, я сподіваюся, що люди зважатимуть на загрози. Про майбутнє онлайн-медіа в Україні ми говорили з Валентином Ковалем, першим заступником голови Нацради з питань телебачення і радіомовлення.